складається дуже. Олександра – учениця 11 класу. Дівчина каже, найбільше любить вивчати мови. Тож перед початком навчального року вирішила взяти участь у літній мовній школі, яка проходить на базі Хуського ліцею номер 3. У нас проходять спершу заняття з англійською мовою, 30 хвилин, перший урок з одною вчителькою, потім 10 хвилин перерви і 30 хвилин з іншою. Все повністю ведеться на англійській мові, що мені дуже подобається, адже дуже мало в Україні є людей навіть, з якими можна поспілкуватися на чисто на самій англійській мові і попрактикувати, наприклад, свою граматику чи словарний запас. Мета мовної школи – об'єднати учнів та вчителів з різних населених пунктів та розвивати їхні комунікативні здібності. З учнями працюють найкращі вчителі-філологи Хуської громади. У нас є короткі заняття, які спрямовані не на виклад теоретичного матеріалу, а більше на спілкування, на розмовні теми, на якісь ігри, квести. Тобто так, аби дітям було цікаво і повторити матеріал, і таким чином підготуватися до нового навчального року. Інтенсив з української та англійської мов триватиме тиждень, протягом якого учні зможуть не тільки вивчати мову та виконувати різні завдання, а й відвідувати мотиваційні зустрічі з видатними постатями Хуста. Розповісти про свою діяльність та провести з дітьми практичний тренінг з акторської майстерності завітала директорка художня-керівниця Закарпатського обласного театру драми та комедії Олеся Чепелюк. Заняття у цій мовній школі абсолютно безкоштовне. Це ініціатором заснування такої літньої мовної школи, тому що я дуже сподіваюся, що вона житиме, і в наступному році це буде третя мовна школа і так далі. Наша начальниця управління освіти Олеся Калинич. У нас мотиваційні зустрічі заплановані щодня. От і крім того, гра «Щодеколи». Щодня на учасників мовної школи чекають цікаві заходи та заняття. Мені дуже подобається весь цей колектив, вся програма, яка є тут. Дуже подобається те, що саме уроки англійської мови всі на іноземній, а не з елементами української мови. Також дуже цікаво те, що є зранку руханки, можна розім'ятися, можна якось спрямувати себе на навчання, на роботу. Аби заохотити дітей навчатися, організатори мовної школи прийняли рішення за умови активної роботи на заняттях видавати учням та ученицям спеціальний документ, який вони зможуть використати у школі та отримати додаткові оцінки.